Світе Тихий, Святий Яслави, Безсмертного Отця Небесного. Вітаю вас, дорогі браті і сестри. Слава Ісусу Христу! Христос посеред нас! Продовжуючи підготовчі неділі до початку Великого посту, сьогодні, цю неділю, церква пропонує нашій увазі притчу, яку сказав Христос. Ця притча носить назву «Притча про блудного сина». Ці притчі Господь оповідає нам про те, що в одного батька було два сина. І ось одного разу менший син, прийшовши до батька, сказав йому: «Батьку, дай мені те, що мені належить». І батько послухав сина, дав йому його долю, а той, взявши батьківські гроші, направився, як каже Христос, в страну далеку. І в цій країні він дуже швидко знайшов лживих друзів, блудниць, з якими промотав усе батьківське насліддя. А коли гроші закінчились, цей юнак тут же позбувся і друзів, які відійшли від нього, і всіх знайомих, і залишився сам на сам. В той же час, звісно, йому хотілося їсти, але не міг ніде знайти для себе поживи. І тоді він найнявся на роботу до одного чоловіка, і в нього він пас свиней. І там давали їжі зовсім мало, що він був вимушений їсти ріжки разом з свинями, але і тим не наміг наситити своє чрево. І далі Христос каже, що цей юнак раптом згадав про свого батька, згадав про те, як добре живуть в нього навіть раби, які служать йому, і сказав собі в серці своєму: «Встану, піду до батька свого і скажу: батьку, согрішив я перед небом і перед тобою. Прости мене, я вже не смію назвати сином твоїм, але нехай тобі буду як одним із твоїх рабів». І ось юнак цей, підвівшись, повернувся до батьківського дому. Ще здалеку, каже Христос, цей батько виглядує сина свого і раптом пізнає в людині, яка йде до його будинку, свою дитину. Господь каже, що батько миттєво кинувся назустріч своєму синові і навіть не дослухав тих слів, які говорив син, а обняв його своєю великою батьківською любов'ю. І більше того, не тільки прийняв його, але наказав слугам своїм, щоб ті принесли новий, найкращий одяг, ризу і вдягнули його, і взуття на ноги його, і перстень на руку його. І наказав заколоти годоване теля, щоб радіти і веселитись. Але, каже Господь далі в притчі цій, що старший син, який був весь час при батькові, який трудився, виконував волю отця свого, повернувся з роботи і почув якийсь шум, якусь радість, пісні. І він запитав одного із слуг і сказав: «Що це таке?» І той каже, що твій менший брат повернувся. І тоді цей старший син на поклики батька не захотів навіть війти до будинку. Не хотів простити свого брата. А більше того, сказав батьку: «Я тружусь день і ніч. Я все виконую, що ти мені повеліваєш, але ти ніколи нічого не дав мені, навіть козлятка не заколов для мене, щоб я своїми друзями
посвяткував. А ось повернувся цей блудний син, і ти для нього вчинив такий великий пир. І дуже образився. Але батько каже: сину, не з того треба радіти, а тому, що твій брат був, заблукав і повернувся, помер і воскрес. Ця притча, браті і сестри, в цій притчі ми можемо дуже легко побачити дуже сакральну, дуже важливу тему для всіх нас. Тому що в цій притчі Господь відкриває долю народу, долю людей. Многі святих отців церкви вважають, що безумовно Отець – це Отець Небесний. Але оцей блудний син – це є людство, взагалі, все людство, якому було дано рай, в якому вони не мали жодної потреби. І це було до того, поки вони слухали Отця Небесного. Але раптом відбулася велика трагедія, тому що вони спокусились на принаду Змієву і звершили гріх. Вони не послухали Бога, не послухали Його заповіді. І тому, дорогі браті і сестри, ця притча про кожного з нас. І якій би далекій країні ми з вами не знаходились, у нас завжди є можливість повернутися до Отця Небесного, який любить кожного з нас. Хай же Бог, браті і сестри, дасть і нам сили, розуміння, покаявшись в своїх гріхах, прийти до Бога. А Бог хай всіх вас благословить і береже вас, ваші родини і нашу Україну. Христос посеред нас і є, і буде.